Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні ми будемо пекти піцу з тої закваски, не з цієї, котру ми створили, але піца буде на основі закваски. Це буде італійська піца. Це рецепт італійської піци. Кому сподобається, прошу bardzo. Так, починаємо. Зараз от сюди, в велику миску, я дала 100 грам закваски. Ось цієї баночки 100 грам закваски відділила, і ми будемо на ній пекти. 100 грам закваски, для цього ми додаємо трошки води, щоб цю закваску розвести. Так буде легше нам потім місити тісто. І додаємо чайну ложку з горкою солі. І все це вимішуємо, щоб закваска трошки розчинилася. Отак. Так, майже окей. Тепер додамо 600-700 грам муки. Тут в мене є 300 грам. І зараз ще 300 грам додаємо. І ще 300 грам. Тепер будемо мішати, скільки зможемо лопаткою, а потім перейдемо на виміс рукою. Води скільки забере. В кожного мука різна, в кожного інакший склад муки. Чуть-чуть відрізняється, не повністю вже там, але трошки відрізняється. Через що дивіться по своїй муці, скільки у вас забере води. Я бачу, що у мене вже більше води не треба. Я цю піцу роблю часто, бо в моїй сім'ї її дуже люблять. І вона проста, дуже проста. Нічого взагалі такого складного в ній немає. Тільки то, що трошки більше забирає часу на виготовлення, тому що тісто треба буде складати потім, я вам покажу як. І то трошки забирає часу. А так, ми цю піцу дуже любимо. Всі люблять. І кому я не даю пробувати, і мої знайомі. Всім вона подобається. І не така, вона взагалі, я би сказала, простесенька. Дуже простесенька виготовлення. Так. Це вже все. Треба переходити, вимішувати рукою. Зараз я це все прибираю і почнемо вимішувати. Наше тісто є на півготовності. Зараз я його чуть-чуть помісила в мисці, але в мисці не дуже зручно. Зараз я його домішу на столі. Це наше тісто. Воно зробилося еластичне і таке пухке. Воно не має бути забите мукою. Воно має бути таке меншої густоти, як на вареники. Воно має бути таке пухкеньке. Бачите, як воно гарно замішується. Пухкеньке, воно так трошки відчувається закваску. Навіть коли місиш, я чую закваску, такий приємний запах. Бачите, наше тісто є готове. Тепер ми його розріжемо на дві, бо тут у нас вийде дві піци. Не такі дуже великі, але буде дві. Через що ми зараз кожен кусочок перемісимо. І залишимо тісто, щоб воно відпочило хвилин на 20.
То є такий процес, щоб воно відпочило після заміски. Після того, як ми його замісили, воно має відпочити. О, то навіть такі величенькі будуть, то не будуть маленькі, думаю, будуть менші, ні, вони такі гарні. Ця чуть-чуть менша. О! Але ми дві піци пекти не будемо зразу. Ми будемо пекти одну, а другу я вам покажу, як я зберігаю тісто, і де воно в мене зберігається. І воно може зберігатися пару днів. Я часом так є, що я наробляю, наприклад, тіста собі на тиждень. О, і я його потрошки собі витягую, скільки мені треба, і печу піци. Так що то дуже добре, тому що її можна зберегти. О, бачите, отак вони виглядають. Наше тісто готове. Але ми йому мусимо дати відпочити. Потім далі я вам розкажу, що далі з ним робити. Так що зустрінемося через 20 хвилин. Тепер дивіться, пройшло 20 хвилин. І що нам треба зробити? Нам треба це тісто поскладати. Дивіться, отак беремо і складаємо його, витягуємо і складаємо. І тепер витягуємо і складаємо. Витягуємо і складаємо. І тепер ми його ще раз перемішуємо, так якби замішуємо. Отак гарненько. І так, знаєте, щоб воно... О! Одне готове. Тепер працюємо з другим. Витягуємо і складаємо. Витягуємо і складаємо. Витягуємо і складаємо. І замішуємо. Його треба накривати під час того, як воно лежить у вас на столі, тому що воно обвітрюється. Його треба чимось прикрити, якимось рушничком, і тоді воно буде гарне, еластичне. Тісто м'ягесеньке, дуже приємне в роботі. Так і хочеться. Я люблю з тістом попрацювати. Не знаю, в мене тісто то моє якби хобі. О, бачите? У нас друга пісочка теж так само. Тепер ми його знову накриваємо і знову чекаємо вже трошки більше, півгодинки, ну може бути і 20 хвилин. Ми почекаємо півгодинки. Через півгодинки ми все повторимо. І так 2-3 рази. І тоді наше тісто, воно буде похирчасте, воно буде гарно нам рости. Ну, побачимо далі. Все на тому. До зустрічі. Дивіться, пройшло 20 хвилин, майже 25. І наше тісто збільшилося і зробилося таке еластичніше, ще більш еластичніше. Тепер ми його будемо складати знову. То так потрібно для цього, щоб ця піца була м'ягенька і щоб тісто було таке, знаєте, таке, як на піцу, а не таке, як на хліб. От ми беремо і так, щоб було добре видно. Оце складування, воно мусить бути на цю сторону. Воно мусить бути. Це головне в піці, в цьому італійському рецепті. Як ви його поскладуєте, отак гарно, ви будете мати гарне тісто на піцу. Я вже це випробувала і знаю. І так можете складати навіть і 3 рази. Воно не зашкодить. Ми його так поскладуємо і ще лишимо його на пару хвилинок, щоб воно полежало. Або навіть, може, і не будемо лишати. Я його зараз вам покажу, як я його зберігаю. Бо воно має після цього, як ми його отак зробили, 2 рази поскладували, ми його маємо покласти в холодильник.
В холодильнику воно може лежати до тижня часу. Коли вам треба хліба, ви тоді витягуєте його з холодильника, той хліба, піцу, і коли вам треба піцу, ви витягуєте з холодильника і собі маєте. От у вас, наприклад, гості йдуть, ви раз, і вже піца готова. Скільки діла піцу зробити, коли маєш готове тісто? Правда? От, я вам зараз покажу, як я його зберігаю, і ви будете знали. Тут мої контейнерики. От я маю такі контейнерики невеличкі, якраз такі, що мені підходять на піцу. Чуть-чуть треба на спід дати муки. Кладемо в цей контейнер, закриваємо, бо воно повітрюється в холодильнику, і отак ставимо його на зберігання. Я вам кажу, може стояти тиждень, то є дуже добре. Я собі нароблю, то в мене такий принцип, я собі нароблю пару тих контейнерів з тістом, і тоді, як мені треба, я собі витягнула раз, і піца готова. І ніяких довгих не треба мучень, і не треба нічого. Головне, то зробити зразу тісто на всі піци. Якщо у вас велика сім'я, наприклад, і ви часто хочете піцу, то замісити зразу на 3 піци. На 3 піци і поскладав в холодильнику. І вже в хаті є що їсти. Так по-простому сказати. Ставимо в холодильник, воно переночує і завтра будемо пекти піцу. Все, до зустрічі на піці. Так, у нас на другий день ми наше тісто витягли з холодильника. Воно таке трошки було підхолоджене, але я вже його потримала годинку при кімнатній температурі, щоб воно підігрілося. І тепер ми будемо робити нашу піцу. Так, для цього ми будемо робити її отак. Отак. Спочатку зробимо кружечок, потім будемо розминати середню частинку. Середню площу, щоб її витягнути. Можна її трошки руками отак розтягнути, як кому пасує. Але треба так, щоб серединка зробилося тонесеньке тісто, бо воно тут ще підрухається і воно буде дуже товсте, як ми його не розпластаємо гарно. Ну, люди чим хочете, і стаканчиком, то розминають, і руками. Але по рецепту то все руками робиться, через що і я вам буду показувати руками. Я знаю, що всі піци печуть і всі вміють то робити. О. В теперішній час піцу ми всі любимо. Неважно, яке тісто, а процес робиться далі такий самий в кожного. Далі нам всім треба ту піцу розтягнути гарно, щоб зробити місце для всього решту, що ми хочемо мати на піці. Бачите, як гарно тягнеться тісто, яке еластичне. О, вже майже витягнути. Майже готове. Воно хоче з'їхатись назад бек. О! Залежить теж, яку ви хочете піцу, але ми не хочемо товстої, то ми знаємо точно. Ми хочемо, щоб серединка була з тоненьким дном. Так, тепер ми маємо кетчуп. Це не є насправді кетчуп. Там кетчупу є трошки додавлено. Там є італійський соус, бачите?
Це є італійський соус, який мені купив наш хороший знайомий. Він купив мені 2, я вже одну баночку використала. І я вже другу почала. Дуже хороший соус, але я чуть-чуть додаю кетчупу туди, солі, бо в них він такий, знаєте, нейтральний. Я люблю перчений, люблю солений. То я додавала трошки солі, трошки суміш перців, і гострого, і такого чорного, і білого. І так він мені смакує. І він дуже смачний на смак, дуже смачний. І зараз ми його використаємо. Тепер акуратненько, не вилазячи на той горбочок, розмазуємо по всій піці соус. Дуже добре тою лопаткою, вона мені така зручна, я нею і закваску збиваю, і дуже багато речей я роблю цією лопаткою. Дуже така, як би сказати, широко вживана штука в нашій хаті. Дуже рекомендую. Дуже вона зручна. Така маленька, вона не є велика, вона малесенька, через що вона і така дуже useful. Ми соусик дали. Тепер по соусі ми будемо використовувати базилік. Так просто його як-небудь розкидати, його не треба там сильно. Він дає такий смак специфічний, і я його люблю на піці. Так, тепер я маю трошки грибочків, і я хочу ті грибочки використати. Я їх нарізала чуть раніше, і вони вже трошечки почали навіть чорніти, але нічого, на піці воно піде. Я не хочу давати, ви можете дати кубаску сюди, ви можете дати салямі, хто що хоче. У мене щось чоловік салямі не любить в кубасі, і в піці, і взагалі ніякої кубаси. Так що я стараюся використали. Дамо ще трошки олівків. Можете додати все, кожен хто що хоче. Хто по вашому смаку і хто що любить. Так як на кожну піцу. Але то італійська, то я люблю, щоб вона мала олівки. Гарненько їх розподілили. І все. Тепер дамо трошечки помідора. То тільки так для кольору, бо я дала кетчуп тут і соус, так що тут і не дуже то помідора може і не треба, але я люблю, як є колір такий на піці. Для того я їх і використовую. Воно мені червоніє, то мені то смачніше виглядає. Помідорчик у нас свій, домашній. Тепер я вам хочу показати, яку я використовую, який я сир використовую. Сподіваюся, добре видно, ніби видно, моцарелла. Часом використовую моцареллу, яка залята тою сироваточкою. Там мені ще ліпше. Але на сьогоднішній день я маю отаку моцареллу, то я таку використовую. І ще я мала отакий сир твердий, трошечки, то я його теж хочу використати. Бо якраз момент для цього. Так, дамо трошечки одного сиру, а решту дамо моцареллою. Ну, моцарелла тут, розумієте, вона придає смак. Цього сиру не мусить бути так багато, а от моцарелла то є, тільки з нею воно є смачно і добре. Але взагалі-то можна давати, який хто має сир. Бо не кожен вдома має моцареллу. У нас тут, я вже хотіла сама зробити цей сир, бо він трохи в нас дорогуватий. Але тут нема домашнього молока. Тут домашнього молока тільки те, що в магазині. А домашнього молока ти навіть не можеш домовитися, бо тут заборонено.
купляти домашнє молоко, а моцарелла робиться тільки з домашнього молока. О, і ми її так просто зверху покладемо. Я її дуже люблю на піці. Вона придає такий хороший, добрий смак. Я вже так це все нарізала, щоб швидше було, щоб вам швидше то все показати, щоб не затримувати вашого часу. О, бачите, як це гарно все виглядає. І просто. Тут немає ніяких зусиль таких, щоб щось таке, що хтось не може зробити. Може зробити кожен. Просто бажання. Так, з цим ми справилися. Тепер нам потрібно чуть-чуть побризкати олією, оливковою. Так як це італійська піца, вони там від оливкової олії балдіють. Оце ми так чуть-чуть побризкаємо, щоб і в нас вона була італійська. Тепер нам треба трошки посолити і трошки поперчити. Я люблю свіжомелений перчик, він гарно пахне і гарно виглядає. Так, мені треба було то це все переставити на досочку, а тоді я замовилася. Тепер будемо якось перетягувати. Зараз поставимо удобно і будемо помаленьку перетягувати нашу піцу. Сподіваюся, що ми справимося. О, справилися. Справилися, перетягнули. О, тепер наша піца є на досочці. І тепер з цієї досочки я буду її всовувати в духовку. Ще вам розкажу хвильку. У мене в духовці лежить камінь спеціальний для випічки піци. І я потім зроблю або відео коротеньке, або фотографію, як він виглядає. І я просто цю піцу суну на цей камінь. І вона має попектися 15-20 хвилин і буде готова. Так що зустрінемося потім, коли піца буде готова. Не хочу, щоб ваш час забирати. Бачите, як наша піца печеться. Оце цей камінь, про який я вам говорила. А це на камені наша піца. І побачимо в кінцевому, як це вийде, але наразі все дуже гарно виглядає. Дивіться, наша піца готова. Вона дуже гарно піднялася, дуже гарно виглядає. Пеклася вона приблизно 17-16 хвилин при температурі 230 градусів Цельсія, то є 450 Фаренгейта. Отак вона виглядає, бачите? Дуже гарно попіднімалися бока, аж прямо так прирість. Вона ще є гаряча, але ми бачимо, що результат дуже і дуже хороший. Так що дякую всім за увагу. До слідуючої зустрічі.